Ветеранські клуби прем'єр-ліги неодноразово бували в Коломиї, а от збірна поки завітала вперше. Тому начальник відділу молоді і спорту вважає цей день пам'ятним для коломийського футболу. Ми проводимо в нас на нашому стадіоні «Юність». Видатний матч двох ветеранських команд, а саме з однієї сторони Коломиї «Сільмаш», а з другої сторони буде представляти це збірна команда «Україна». Що приємно, приїхали дуже видатні люди, починаючи із пана Мирона Маркевича, і Ракицького, і тому подібних багато людей. Президент Асоціації ветеранського футболу України Олег Собуцький не тільки привіз команду, але й сам виходив на поле. Каже, матч запеклий. Я часто буваю на Західній Україні, в Коломиї. Мені дуже подобається це місто, цей мальовничий край. І ми дійсно бачимо, що в Коломиї є господар. А якщо є господар, є порядок, відбуваються заходи. Міський голова Коломиї подякував збірній України та вручив пам'ятні подарунки. Ми не забуваємо про спорт. Ми показуємо нашим дітям, що в спорті сила. Тому я бажаю нашій команді, звичайно, бажаю перемоги. Ну, але найкраще, напевне, буде і нічия. Щодо гри, то вона була видовищною. Шквал голів припав на перший період. Глядачі побачили їх аж 6. Тож на перерву команди пішли із рахунком 3-3. У другій половині гри збірники дотиснули коломиян і перемогли із рахунком 4-3. Із Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».